Що тобі малюють? Динозавра такого, тиранозавра. Тиранозавра? Любиш мультики про динозаврів? А що ще ти любиш? Що я люблю пончики. Глібу 4 роки. Його сім'я пережила окупацію Херсону. Коли місто звільнили, батьки вирішили переїхати в безпечніше місце. Тепер живуть у Києві. Почали дуже сильно бомбити, тому прийшлося виїжджати. Він ще був маленький, він і зараз маленький. Звісно, переживає, постійно питає про дім, коли ми повернемося. Там залишилися всі його улюблені іграшки, тому він дуже чекає Новий рік і нові подарунки. На свято мама з Глібом прийшли до психоемоційного центру «Літо Крил». «Літокрил» днями розпочав свою діяльність у Києві. Спільно з благодійним фондом «Never Give Up» тут надають психологічну допомогу дітям, які постраждали від війни. Наші психологи, які надають індивідуальну підтримку сім'ям, батькам, дітям, так і групові заняття. Це можуть бути арт-терапії, каскотерапії, групи підтримки для батьків, семінари, тренінги, так, щоб їм допомогти адаптуватися в сьогоденні. Батьки, які живуть десь там, в віддалених районах, вони можуть прийти, залишити свою дитину тут, на заняттях, на майстер-класах, яких у нас дуже багато, і піти просто погуляти по Хрещатику. У них не завжди є така можливість, у них нема часу, бо вони шукають роботу, або вони займаються дітьми. Розважити сина прийшла і Олена. 5-річний Єгор дуже сумує за рідною домівкою. Ми з Харкова. Ми вже год здесь, в Києві. Сьогодні перший раз прийшли в цей центр. Ребенок постіснявся вначалі, но с ним корректно все рассказали, показали, познакомились с детками. Ему очень понравилось. Он уже даже не выбегает, маму не ищет. А это морозово, это мяч. Морозово, да? А це кончик. Кончик. Три літокрили працюють на Харківщині. А в столиці наступного року організатори планують відкрити ще один центр. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, «5 канал». Негода вирує на заході України. Через рясні снігопади та налипання мокрого снігу низка потягів «Укрзалізниці», зокрема до Ужгорода та Чернівців, прямують із затримкою у півгодини. У Міненерго повідомляють, через негоду близько 500 населених пунктів були знеструмлені, з них понад 300 на Львівщині. За ніч у Львові випала тижнева норма опадів. Про це інформує місцева влада. Майже сотня бригад працює над відновленням електропостачання. Також фіксують ускладнення у русі на об'їзній дорозі Львова. На дорогах ожеледиться. У міській раді кажуть, що дороги міста продовжують посипати піском. В обід працюватимуть підмітальні машини, які зметуть сніг, що залишився. Ну і нагадаю, що усі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на ютубі 5 каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, діліться враженнями у коментарях. Не забувайте про вподобайки і обов'язково підпишіться. Далі продовжуємо відстежувати події цієї суботи. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у наступних випусках. Завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на ютуб 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Ярослав Мудрий, або ж, якщо бути точним, великий князь Ярослав Володимирович, безперечно, найбільш заслужений та авторитетний представник руської київської династії. Ніхто, ані прабабуся Ольга, ні дід Святослав Хоробрий, ані навіть батько Володимир Великий не може стати поруч із ним за заслугами перед державою та історією. Якщо сумніваєтеся, нагадаємо основні звершення цього владики. Розбудова Києва, з якої до нашого часу дійшли залишки Золотих Воріт і храму Святої Софії Київської. Створення шкільної системи та Ярославової академії. Заснування книжкової справи. Розповсюдження церкви по всій території Русі. Започаткування літописної традиції. Встановлення міцних міжнародних зв'язків.
завоювання нових торгових шляхів від Чорного моря до Балтійського. Перше зведення законів, так звана «Руська правда». Ну, якщо ми навіть щось і пропустили, цих прикладів цілком достатньо для того, щоб слідом за Православною церквою України визнати Ярослава святим благовірним князем і закрити тему. Але нас завжди цікавили питання мотивації. Коли людина щось робить, особливо коли робить багато і не так, як інші, варто розібратися у причинах цих вчинків та їхній меті. Чому і навіщо Ярослав став не таким, як його предки та нащадки? Адже, нагадаємо, нації тоді ще не існувало. Україну Русь населяли різні племена, які погано, а іноді й зовсім погано, розуміли одне одного. І, відповідно, не мали жодних спільних інтересів. Ну, то й добре, розділяє володарів. Навіщо просвіщати підданих? Навіщо їм книжки? Що рухало Ярославом у його державницькій діяльності і чого він хотів досягнути? З ким змагався і які потаємні демони ночами гризли його душу? Вітаю, я брат Капранов, а це означає, що настав час розбиратися у нашому минулому, щоб спільно будувати майбутнє. Історія – це те, що ми отримали у спадок від предків, а значить маємо передати нащадкам, аби вони розуміли, що українці роблять на цій землі, звідки вони, тобто ми, взялися і куди прямуємо. Тому через 1000 років історія давньої Русі є для нас такою важливою. Отже, ми з вами разом пошукаємо прихованих пружин у діяннях Ярослава Володимировича. Бо мудрим він став уже в 19 столітті. У часи ж Нестор-літописця, який залишив нам переважну більшість відомостей, князя звали просто Ярославом. Епітет «премудрий», щоправда, вживається щодо нього у повісті временних літ, але зовсім не як власне ім'я. Скромні люди були в давній Русі, не те, що тепер. Отже, яку версію біографії Ярослава Володимировича ми знаємо з підручників? Був він сином великого князя, або як іще його звали, Кагана, Володимира, від полоцької княжни Рогніди, яку Володимир взяв силою, стративши батька та братів. Ніхто достеменно не знає кількості Володимирових дружин та дітей, тому важко сказати, скільки Ярослав мав братів. Але їх було досить. Улюбленим сином Ярослав не був, адже хлопець у дитинстві страждав на захворювання кульшового суглоба, яке нині звуть хворобою Пертеса, і сильно кульгав, через що отримав прізвисько Кульгавий. У 10 столітті, коли народився Ярослав, про інклюзію ніхто не чував. В моді був природній відбір, а тому пишатися кульгавим сином батькові не випадало. Ой, ну що тут скажеш? Булінг, фобії, шеймінг. Коротше кажучи, такою історією пишатися ні шанс. Проте кожен син, незалежно від кондиції, мав право отримати престол в одному з периферійних князівств. І Ярославові випало їхати до Ростова. Ні, не того, де Янукович, то Ростов-на-Дону. Цей Ростов знаходився у далекому і дикому Заліссі, на північно-східній околиці держави, які населяли племена Мерія. І, мабуть, на згадку про Ярославове княжіння у Ростові, острог недалеко від нього на березі Волги назвали Ярославлем. Сьогодні це обласне місто, а Ростов – лише райцентр Ярославської області Росії. Тут треба зауважити, що в старі часи князівства в Середній Русі мали різний статус, залежно від багатства та стосунків з місцевими громадами. І найбагатшим другим після Києва вважався Новгород. Ну, туди і сів старший Володимирів син Вишеслав. Другий Ізяслав поїхав до третього зазначеного Полоцька, Святослав сів у Древлян, Стислав у Тмутаракані і так далі, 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 аж до наймолодшого з екзотичним іменем Позвизд –